Лічилися, що ти вже проіграла. Я ще що придумав. Не отримається у тебе. Ти, Топочка, лепш будь уважливим, тому що я тебе обійду. Старайся, не старайся. Лепш за Топу нема гульця. Гэта ти сам такое придумав і сам у гэта поверив. У мене все лепш отримлюється. Ну-ну. А я ось так. Салют усім! Добрий вечір! Привітання! Салют, Данік! Ось гэта загулялися. А будете допомагати мені ремонтувати велосипед? Ви чому мовчите? Тому що і ти мовчиш. Я мовчу? Я тільки що вам питання задав. Яке? Ми не чули. Як не чули? Я спитався у вас, чи будете ви допомагати мені ремонтувати велосипед. Зусім нічого такого ти не казав. Поспробуй я ще раз. Ви мене добре чуєте? У мене тихий голос. Данік, ти говориш, але ми тебе не чуєм. Як мене можна не чути? Чи у вас нечто со слыхом здарылося? Да не, у нас со слыхом все чудовно. Наши вышки у парадку. Ну, вось, добрые уши не могут то чуть, то не чуть. Это ты вельми тихо говорил. Ну, у меня вельми гучный голос, меня чувать навод на соседней улице. Зараз меня чуете? Твои спевы мы чуем. А, так. А зараз мене чувать? І зараз. Добре. Давайте разом ремонтувати велосипед. Чуєте? Ні, зараз ти нечто неразборливе сказав. Рися, і ти мене не почула? На жаль, ні. На жаль. Ти що ж таке? О, я ведаю, що робити. Потелефоную своєму одному знайомому слону. А? Алло, поважаний слон, добрий вечір. Допоможіть, калі ласка. Допоможе. Дякую, великий. А я ось так. Так. Не-не-не, ось так. Ні. Не ось так. Не ось так. Зараз я потелефоную своєму знайомому зайцю. І він так само не відмовить у допомозі. А я ось так. Алло, поважаний сябар зайць. Привітання. Потрібна твоя допомога. Допоможеш? Дякую, великий, вельми виручу. Ой. Гэта подарунок от слона. Такие вуши допомогуть тебе вельми добра чуть, Топочка. Ой. А гэта подарунок от зайца Рыся. Такими вушами ты почуешь навод самый тихий голос. Данік. Здыми гэтые вялізныя вушы. Я нават паварушыцца з імі не магу. Ой. І я. Я магу такімі вушамі зрабіць дзірку ў столі. Але затое вы чуеце кожнае маё слова. Здымай зараз жа гэтыя вушы. Я ж хацеў дапамагчы востры слых вярнуць. Фой, нарэшце. Вой. Мои вушки мне больше подыходят. Мне ж хочется, каб вы все чули, ничего не пропустили, и мы могли разом про любую справу домовиться. Данік, пробач нас, калі ласка. На самой справе мы все чули. Але у нас гульня. И мы ніяк оторваться от яе не можем. А велосипед? Да поможем тебе. И завтра, и послезавтра, и послепослезавтра отремонтовать. Ты с моим зараз кататься не будешь? До весны еще далеко. Ну, вот и добро, что с вашими ушками все в полном порядке. Только соправдные сябры так не робят. Пробач нас, Данечек, калиласка. Мы боли не будем. Не сердуй, а?
Не буду. Добре, что вам не треба призвичаюватися до вялізних вушей. Коли б вуши вялізними засталіся, нас бы не все одразу познавали. Ага, мы б ходили да наступали на них. А мне с такими вушами зусім незручно было б медом ласоваться. Ну, тогда давайте домовимся, что будем больше уважливыми один до одного. Это ж зусім не тяжко послухать сябра. И коли он просит об допомозе, да помахчи. Ну что, коли будем велосипед ремонтовать? Давайте домовимся на завтра. После обеда и почнем. А зараз час глядеть. Вечернюю каску. Это все добро почули. Сядайте заручней, каска починается. А зараз час мыть тварики, чистить зубки. И мыть вушки так само. А после кластися у ложки и глядеть цікавые сны. Добраноч! И солодких усім снов! Баю-бай, разом с нами засынай.